Доброго дня, друзі! Бажаю всім спокійної ночі, теплої домівки і мирного неба. Після останніх бомбардувань російських українських міст, нашої інфраструктури, я вирішив, що потрібно з вами поділитися такою інформацією, якою володію я сам. Хочу попередити, що все, що я скажу, не можна, так скажемо, як останню інстанцію визначати для себе, але я для себе вирішив от так, ну, як вам донесу цю інформацію. Отже, що я хочу сказати по цьому питанню? Я вам покажу свої так звані повербанки. Що таке повербанк? Повербанк – це переносна батарея, універсальна батарея. Призначена для чого? Для живлення будь-якої, не будь-якої, а якоїсь апаратури. Це можуть в першу чергу бути телефони, смартфони, от, планшети, там інші плеєри, приймачі і так далі, фонарі і так далі. Трішечки наперед я покажу вам і заводського виготовлення, і свої розробки. Перше, на що хочу звернути увагу, що ці повербанки можна поділити по їх ємності, тобто скільки енергії вони в себе можуть накопити і віддати у ваш пристрій. От перед вами два повербанки різного виробника, але в мене таке, здається, ну, є підозра, що робляться вони на одній і тій самій китайській фабриці, одними і тими самими людьми. Це на 10 тисяч міліампер, тобто на 10 ампер годин. От заявлена виробником ємність. Звичайно, 10 ампер годин тут немає. Ну, я вам скажу, що коли вони новенькі, ті, що я тримаю в руках, я не хочу рекламувати ніяк. Різні повербанки, різні партії навіть можуть бути, відрізнятися по своїй, скажімо так, ємності. Ці повербанки, це моїх дітей повербанки, вони дійсно видавали не 10, ну 8 законних ампергодин вони видавали. Це мій особистий. В принципі, непоганий колись був, 20 тисяч міліампер, 20 ампергодин. Ну, в чому різниця, друзі? Ви бачите, в кількості виходів. В даному випадку один, тут два, зарядних два, зарядний один. Це все великої для вас різниці нема. Навряд чи ви, я думаю, будете одночасно заряджати два гаджета своїх, два телефони. Можливо, такий варіант, але це не те зарядне, за допомогою яких можна заряджати два сучасних телефони. Сучасний телефон має батарею 5-6 тисяч, не менше 4 тисяч мА. Якщо тут 8, то це максимум 2 повних зарядки. Дай Боже, щоб воно так і було. Якщо це 20, дай Боже, щоб тут було 3-4 повних зарядки смартфона сучасного. Ну, це для вас так, щоб ви не гналися при покупці за кількістю виходів. Інша справа, що виробник синім кольором голубим вказав, що це USB, формата USB 2. Тобто тут ток, напруга 5 вольт, а сила струму більша, ніж у звичайних. Але я вам хочу сказати, що ну, не зовсім це правда. Корисна річ, називається USB доктор, це не зовсім доктор, але це індикатор, який показує напругу і силу струму. Перед цим у мене був отакий, це настоящий доктор. Він показує напругу, силу струму, час роботи і ємність в ампергодинах. Ну, на жаль, згорів, маємо зараз те, що маємо. Показує 4,72 вольта, 0,77. Ну, 0,8 ампера, грубо. Це той, який заявник сказав, що він буде 2 ампера видавати. Вольта і
0,87, 0,84 ампера. От USB 2. А простий USB, ага, тут немає. Так. Я трошки затягну для початку, а потім уже буде швидше. Майже 5 вольт і 0,86, я вам скажу, друзі, дивіться, три різних пристрої, а сила струму одинакова, так що, якщо це не зовсім лажа, як то кажуть сучасні твора, то вони приблизно одинакової по швидкості заряджатимуть ваші смартфони. Друге діло, якщо є Quick Charge 3, це швидка, швидка зарядка третього покоління. Ну, на жаль, в мене тут немає таких. Так, далі демонструю. Ось такі в мене повербанки. Всі в сторону. Це одинакові вони. Цей трішки перероблений, нічого страшного. В чому плюс цих повербанків? Ємність у них та ж сама, не заявлено і тут ще менше, чим є. Ну, не в тому справа. Тут дуже є добра функція ліхтарика, друзі. Засвітилось. Два режими ліхтарика і один мигаючий режим. Дуже така чудесна функція в темну пору доби. Дуже допомагає. Два виходи, ще раз наголошую, вам два виходи не потрібно. Дай Бог, щоб воно працювало так, як положено. Ще що тут є? Ультрафіолетовий фонарик, ліхтарик. От він тут засвітився. В цьому маленькому віконечку він там є. Ну і добре, друзі, добре, якщо на є індикатор, на всіх фабричних є індикатори заряду. Краще, гірші, але вони повинні бути, Те ж саме, ну все те саме. Не буду на цьому зупинятися. Далі. Ну а далі, друзі, я перехожу уже. Була колись фірмова модель Mi. Своє вона віджила. Це вже перероблений із заводського, уже свій. І тут я плавно перехожу до того, що всередині в оцих повербанках. Значить, скільки я зустрічав, не можу сказати, що їх так багато. Ну, штук 20 я розібрав, перебирав, розбирав, ремонтував і так далі. Що може бути всередині? Або отакі батареї отакого типу. Ліпа. Ось, дивіться, як тільки ви бачите, що тоненький, бачите, товщина різна. Зовсім різна. Як тільки ви бачите, що він тоненький, значить всередині ось такі подушечки. Дуже чудесна штука. Вони насправді, якщо це більш-менш все нормально, не зовсім такий Китай, не зовсім дешевий Китай, а звичайний. Вони приблизно те, що в них написано, якщо написано 6500 мА, 6,5 ампер-годин, то воно так десь і буде, може 6, може навіть 5, але ну, не 3, не 2, не 1. Те саме стосується і це батарея от HTC телефона, а це з якогось повербанка, а може з якогось планшета, чесно кажучи, я вже не пам'ятаю. І, друзі, слідуючи, що можуть всередині стояти, це от такого вида акумулятори. Друзі, дуже добра штука, я вам хочу сказати, але. Коли ви бачите, що написано на акумуляторі 8800 мАч, то майте на увазі, дай Бог, щоб тут було 0,88 ампер-години. Якщо ви бачите, що на повербанку, на елементі написано 8080 мАч, то тут їх немає. Зрозуміло. Формат оцих, розмір формату 18650, тобто 18 мм, 65 мм. Ось це так, щоб ви знали. Друзі, всередині отакі елементи. Це самі дешеві, самі гірші, що можна купити. Друзі, не купуйте їх. Зазвичай отакі синенькі дають із
фонарями, які під час експлуатації цих фонарів просто викидаємо. Колись вони стоїли 25-30 гривень, а більш-менш серйозні стоїли 100-120 і вище. Так, щоб ви орієнтувалися. Вони вам не потрібні. Не купуйте, в жодному разі не купуйте. Це хіба що вже щось таке трапиться. Я вам советую або купувати настоящі, самі такі Sony Panasonic і так далі. Є, не буду рекламувати чи говорити вам, які кращі, які ні, але ті елементи, які стоять у ноутбуках, ось з розборки ноутбуків, якщо вони ще живі, друзі, це золото, це золоте дно. Зазвичай в ноутбуках стоять вони попарно. Є, звичайно, моделі, які там по одному. Не попарно, а по одному. Їх може бути 6, може бути 8. Ноутбуки, якщо батарея від ноутбука, вона може бути непрацююча, може бути дві пари негодних, може бути одна негодна, але так, щоб усі елементи були негодні, я не зустрічав. Друзі, ось де можна брати такі елементи. Не може елемент бути одночасно і легким, і по якості нормальним. Вага 22 грама. Видно в камеру? Видно. Беремо елемент. Оцей. Вага 38 грам. І беремо нормальної якості. 47. Зрівняйте 22, 47. 38, 47. 46. 2 беремо. 85. Це значить 42. Зрозуміли? Перший показник, але це не стосується тих випадків, коли особисто я не зустрічався з такими випадками, а люди із Ютуба пишуть, що бувають із піском. Не беру я до уваги ці випадки. Так, далі. Ті пауербанки, які я робив, я вже показував. Оце теж перебраний, це заводського використання, але перебраний, залишився тільки кожушок із написом Mi, Xiaomi. Уже і плата контролер пауербанка, і начинка тут зовсім інша. Показав я вам отакі акумулятори, і хочу показати, бувають вони, подушечки ці, маленькі, зовсім маленькі. І поки я дійшов до своїх пауербанків, хочу показати іще один клас акумуляторів, які зараз більш-менш доступні. Бачите, оце електронні сигарети, які зараз напрочуд, скажімо так, модні у молоді. Я не беру зараз до уваги, корисні вони чи не корисні, але факт є фактом. Вони модні, всередині в них є чудові акумулятори. Всередині в них стоять отакі акумулятори приблизно. Не приблизно, це так із них і є. Це так, від 600 до 900 мА, тобто 0,6-0,5, ну, до 1,1 ампера. От. Я вже тут почав гратися, кое-що. З'ядемо тут два. Оце ось вони по одному такі, такі трошки інші, різні. Ну, звідки ще можна наковиряти? Друзі, зараз бум на скуповування акумуляторів всяких і разних, і різних, як то кажуть. І дуже, ну, не скупитесь ви задешево. Дивіться, шукайте апаратуру, ту, що з Європи возять на аукціонах, на торгових площадках, на різних. Є апаратура зовсім за недорого, в якій стоять акумулятори вбудовані. Ти ж самі робите пилососи, є за 200, за 300 гривень, йдуть там два акумулятора, 4, навіть я бачив колись 6 акумуляторів, от таких 6 акумуляторів за 200 гривень, я вже сказав, із ноутбуків. Цілком реально зараз купити 6 батарей ноутбучна, де 6 от таких елементів, ну, десь 100-120 гривень, це реальна ціна, за яку можна купити на аукціоні, ну, плюс доставка, звичайно.
Якщо дуже швидко і дорого, то це може бути навіть 300-400 гривень. Якщо нова, то може бути 700-800 і 1000, і 1500 гривень за 6-8 елементів отаких. Ну, вже якщо 1000 гривень за 8 елементів, то це має бути абсолютно нові елементи. Майте на увазі. Про беушну я вам розказав. Так, чим заряджати? Заряджати і розряджати. Тобто електроніка, до цих елементів треба їх зарядити і треба ще плати, які дозволять підключити зовнішні пристрої, щоб їх заряджати. Отже, існує в магазинах електроніки дуже багато пристроїв. Давайте з класичного плата повербанка. Оце сама звичайна плата повербанка. Як бачите, один вхід для зарядки, два виходи. От. Є кнопочка, є індикатори. Де вон тут індикатор? Є вони тут індикатори. Для того, щоб показувати, скільки заряду залишилось. Ну, і так далі. Припаяли до вашої батареї акумуляторів. І у вас є повністю робочий повербанк. Тут все готово, це все просто, але це, друзі, це зараз дорого. От станом на зараз це не менше 120 гривень. Отака ось плата. Ну, я так вважаю, це в магазинах. Потім є плати спеціально для заряду літієвих акумуляторів. Тут вже є впаяний гніздо для підключення. Ну, друзі, я вам покажу, є всякі і різні, чим відрізняються. Є плати, які беруть із 3 починаючи вольт робити, видають 5. Є такі навіть, які з 1 вольта починають збільшувати його до 5. Всякі різні плати. Під час війни, ну, скажімо так, вони подорожчали. І подорожчали, ну, неоправдано, я вам скажу. Коли прийде посилка із Китаю, я можу проаналізувати, скільки коштує, наприклад, така плата. Якщо я тут в Україні купую таку, починаючи від 11-15 гривень плюс доставка, 15 гривень, скажімо так, за одну, то з Китаю я буду думати, що воно прийде, ну, за 3 гривні, максимум за 4. От така ціна. Ну, добре. Друзі, якщо ви не скупитесь отакими, шукайте, де можна прилади, в яких є встроєні контроли заряду. Оце старенький мобільний телефон, за допомогою якого можна зарядити літій-полімерний, літій-іонний і навіть літій-металогідридний. Про це не будемо. Літій-полімерний акумулятор можна зарядити. Тут ви підпаяєтесь, якщо у вас є трішки навиків паяння, ви підпаєтесь до гнізда акумуляторного. Отак ось приблизно це виглядає. Не дивіться, який тут роз'єм. Це мені треба було так робити. І я так робив. Звідки можна ще наковиряти зарядних пристроїв? Та банально, друзі, за копійки в якихось дешевих товарах купуєте гарнітура. Ось різні пристрої. Бачите, в ньому є мікро-USB. Тут встроєний акумулятор, значить через цей мікро-USB заряджається цей акумулятор. Ось всередині що тут робиться. Для зарядки, до речі, заряджають вони не так і погано, довго, але куди ж діватися? Куди діватися? Зрозуміло, всяких різних варіантів дуже багато. На кінець, і це не зовсім на кінець, є блоки живлення. Скажу вам зразу, це дуже, ну, відносно дорогий блок живлення. Я за нього віддав десь близько 150 гривень. І дивіться уважно. 4,2 вольта, 1,7 ампер години. Що це значить? А це значить, що його прямо підключаємо до літієвого акумулятора. І він йому віддає до 1,5 ампер годин, зарядку до 1,5 ампера. Дуже чудова річ. Ну, я не... Ну, рідко такі штуки попадаються. Побачили, купіть, скільки б це не коштував. Ну, в розумних
скажімо так, в межах. Ну і під кінець я вам хочу показати своїх монстрів, які в мене є. От, зараз я так, щоб видно було пропорції. Оце, друзі, це перший повербанк, який зроблений був вже років 4 тому. Що він складається? А він складається із 45 елементів від телефонів. Тобто батареї від мобільних телефонів. Тут 45 батарей. Почалась війна, я почав його тестувати нормально. Повірте мені, це зовсім немало. Для чого я робив, друзі, ви такого більш, ну я в крайньому випадку, я такого не зустрічав. Із заводських, чого я і сам почав робити. Я, тут стоїть дві плати від повербанків. Тобто тут є два входа і два виходи. Ну, все те саме воно покаже, тут нічого дивного. В чому, скажімо так, незвичайність? В тому, що такий повербанк дозволяє одночасно і заряджатись, і віддавати свій заряд. Жоден із тих, що в мене є заводських, не знаю, може у вас якісь є інші, жоден із заводських не може заразом і заряджатись, і віддавати 5 вольт для вашого, для заряду вашого телефону. Тобто бути в буфері. Я використовував отакий повербанк для того, щоб знімати на відеокамеру довгі відео, таймлапси, які займали, ну, там, по 12, по 14 годин. Ні один акумулятор на відеокамері не дозволяв цього робити. А від зовнішнього живлення можна було таке робити. Спеціально для цього був зроблений цей повербанк. Це він хватало десь на 4-5 суток доби. Я навіть не знаю, наскільки. Почалась війна, зробив, друзі, іще один. Також ще трошечки більший повербанк. Ага, до речі, якщо хтось собереться, є різні індикатори повербанків. Заряда, скільки залишилося заряда у вас на повербанки. Тут ви не бачите, тут він трошки підсівший. І така особливість, ось ось бачите, друзі, це називається вольтметр електронний. Він показує, що на оцих акумуляторах, ті, що всередині стоять, зараз 4,21 вольта. Тут майже такий самий, але він нічого не показує. Майте на увазі, друзі, є вольтметри, які починають індикацію від 2,4 вольта, вже показують, а є ті, які показують від 3,5. От. От різниця. Якщо немає 3,5 вольт, він не показує. Це ви щоб знали. Я трішки про цей, ну, не зорієнтувався, коли паяв уже цей повербанк. Тепер уже новенький, я зробив по-іншому. Показує індикація. Виход 5 вольт. Виход Quick Charge 3, хоча тут він не 3. Не показує, що він зелененький таким кольором, як, ну, як повинно бути. Але він Quick Charge 3. От. Модуль заряда. І кнопочка, яка виключає цей Quick Charge 3. І загальний вимикач. Крім того, вже потім я зробив вихід спеціальний, якраз, щоб ви орієнтувалися. Зараз я збільшу. Всередині стоїть інша частина до цього роз'єму. У мене є там деяка апаратура, яка підключається, і можна прямо брати напругу із цих елементів. Тут стоїть 18 штук. 18 елементів, 18650. Яка ємність, не знаю. Я почав користуватися зарядним Quick Charge 3, і він мені спалив оцей тестер. Ну, це щоб ви мали на увазі, що можуть бути такі моменти. Ну що, друзі. Для тих, хто буде проєктувати, я вам трішки розказав, дивіться. Зараз набагато дешевше, навіть при тих цінах, які на
акумулятори, на контролери, на плату заряда, на розряда, на все ціни піднялися безбожно, але це набагато дешевше, ніж купити ось такого переносного. Так, він красивший, я не спорю. Ніяк не можна зрівняти. Отак, навіть якщо ми візьмемо оці ось три, то вони красивші будуть, ніж оце. Але, друзі, якщо ви робите для себе, для побутових цілей, ви в себе на столі положили, і я вам скажу, що от цього на освітлення моєї, я підсипляю сюди дві лампи, добрих лампи, це окрема розмова, і я можу двоє-троє суток світити собі. Отак. Так. Гасим. Для тих, хто розробляє, ви хоче сам зробити, зрозуміли, є отакого характеру акумулятора, є отакого. Із електронних сигарет, ну що сказати, робив я повербанки для наших армійців, я одного зробив. Ну, не дуже вони мені сподобались, чесно кажучи. Дуже непогана ідея поставити вольтметр. Ви бачите практично, скільки у вас залишилося енергії, скільки у вас, ну, стан вашої батареї. Це б непогано. QuickCharge 3, воно добре, коли є, але це зараз дороге задоволення, плата. Ну, кому треба, може й добре, що вона є. Отже, друзі, оце мої повербанки. Якщо будуть якісь конкретні питання, звичайно, ви можете у відгуках. Якщо сподобалось, ну ви знаєте, що робити. Не сподобалось, пишіть, що там, ну, що не так, і так далі. Ще я хочу зробити так більш-менш розгорнуто про освітлення, тобто про свої лампи і світильники. Ще раз хочу сказати, я займаюся оцими штуками досить давно. І вважаю, що досить продуктивно. Оце я вже перебирав. Повірте, це зовсім різні речі. Отже, добра, миру, удачі, друзі. Всього-всього. Давайте, кріпіться.